Європа стала ближчою для жителів Херсонщини і сусідніх областей та Криму, які користуються послугами Херсонського аеропорту. Відома ірландська компанія Ryanair відкрила новий авіарейс за маршрутом Херсон-Краків-Херсон. Перший літак зустріли у міжнародному аеропорту Херсон традиційною водяною аркою, святковим тортом та перерізанням червоної стрічки. Авіарейсом Херсон-Краків-Херсон скористалося майже 200 пасажирів. Аби напрямок відкрився, керівництво Херсонського аеропорту працювало декілька років. Звісно, було чимало проблем, проте більшість все ж таки вдалося вирішити. Перше письмо було 10 мая 2017 року. Це перше письмо. І сьогодні листав цей грозбух, як ми з ними вели переговори, як розмовляли, і вони поняли серйозність наших намірень, коли ми з 18 по 20 марта прилетіли к ним в Дублін, в Ірландію, в 18-му році. І от зараз вже йшла практична підготовка, і от те, що ви зараз бачите, це просто вже як зверху. Потому что был и аудит, и переписка, и подготовка. И до сих пор у нас сейчас присутствуют представители компании Ryanair с Англии, с Ирландии. Они здесь, они работают, вы их не видите. Мы потратили аэропорт серьезную сумму на систему регистрации. Закупили систему регистрации, та, которую они требовали. Вот, опять это идет кропотливая работа, потому что сразу это очень трудно. Практически наши специалисты работали трое суток, наверное, круглые сутки работали. Я считаю, что это знаковое событие, потому что лоукост-компании, они приучили всю Европу летать. Они приучили люди, сегодня человек, живущий в Варшаве, за 10 евро на выходные летает в Милан или в Рим, или в Барселону. Он хочет посмотреть, и все. Он берет рюкзак, и он полетел. Ему не надо багаж, не надо ничего. То есть это сейчас мы в семью европейскую входим. Мы имеем право путешествовать по этим ценам. Краков, Ryanair всегда начинает с Кракова. У них там большая база и большой транзит. Это любой человек, который летает уже на Ryanair в Европе, он понимает, что это знаковое событие. Это уже и в Манчестере, и в Париже, и в Берлине. Те, кто летает на лукостах, они сразу смотрят. И это знак, что это безопасно, что в Херсон можно прилетать. И для них, конечно, будет сумасшедшее открытие, что в Польше, оказывается, есть Балтийское море, в Прибалтике есть Балтийское море. А оно холодное, а тут, оказывается, есть теплое. Для них это будет большое открытие. Вы увидите, что это будет. В ближайшее время вы увидите, сколько будет туристов. Відомий ірландський лоукостер Ryanair – найбільша авіакомпанія, яка заснована у 1984 році. Свою діяльність розпочала з одного рейсу до Лондона. Сьогодні це більше 1600 напрямків в усі європейські країни. З 2017 року здійснює міжконтинентальні рейси. За добу компанія здійснює майже 2000 польотів. Флот компанії представлено найсучаснішими літаками Boeing 737-800, вік яких становить не більше 7 років. Щороку Ryanair перевозить більше 100 мільйонів пасажирів та має репутацію надійного авіаперевізника. І посідає перші місця з безпеки, які тут надають важливого значення, як з підготовки персоналу, так і обслуговування пасажирів. Тому дуже важливо, що така потужна авіакомпанія з надійним ім'ям на ринку відтепер працюватиме із міжнародним аеропортом Херсон. Хочу подякувати за можливість такої співпраці. Для нашої авіакомпанії це новий маршрут, але я сподіваюся на подальший якісний розвиток. Саме Польща завжди була і залишається однією з головних країн-партнерів України. Щороку на навчання, відпочинок або працевлаштування до Польщі їдуть мільйони людей. Зустрів перших пасажирів, які прилетіли з Кракова, і консул Генерального консульства Республіки Польща в Одесі Лукаш Вінни. Є мені незмірно мило вже.
Я дуже радий бути сьогодні на відкритті цього авіарейсу. Це є свідченням того, що який великий потенціал Херсонщини щодо розвитку між нашими країнами. Тим більше, що можна співпрацювати у багатьох галузях, подорожувати. І є на що подивитися, як на Херсонщині, так і у Кракові. Дипломат зазначив, рейс важливий для обох країн, адже сприяє у розвитку низки сфер – економічної, туристичної, культурної та освітньої. Це дуже важлива подія. І я сподіваюся, що це надасть реальну можливість як з Херсона відвідувати Краків, так і полякам подорожувати до України. Ми завжди задоволені в консульстві, коли відкриваються нові авіарейси. І вельми сподіваємося, що це тільки початок. Вже 3 роки в Україні діє безвізовий режим до країн Європи, тож подорожувати стало набагато легше. Проте, як зазначили в Генеральному консульстві Республіки Польща в Одесі, до консульського округу, якого входить Херсонська, Миколаївська, Одеська області і Крим, візи на навчання та працевлаштування оформляти необхідно. Шенгенські візи типу С, їх набагато менше сталося, але зато більше і більше людей хотят работать в Польше, там студенты едут и так дальше. По количеству, как было 50 тысяч где-то в наше консульство, где-то 50 тысяч виз давало в год, сейчас даже было чуть больше, 55 тысяч. Так что количество не уменьшилось, но другая цель. Побыт в Польше подольше. Чем раньше. Раньше до 3 месяцев, на 1 месяц. А сейчас все на полгода, на год, зависит, какие возможности. Авіарейси Херсон-Краків-Херсон виконуватимуться 2 рази на тиждень, а ціна квитків стартуватиме від 12 євро. Тривалість польоту – 1 година 45 хвилин. Саме цей напрямок був один із найочікуваніших, розповідають у Херсонському аеропорту. Ми надеемся и видим потенциал, и видим уже полную загрузку, и видим успешность этого рейса и для Херсона, и для аеропорта Херсон. До 2013 року Херсонський аеропорт не працював, відновивши свою роботу на початку 2014-го. Лише завдяки плідній роботі обласної та міської влади вдалося вдихнути нове життя в летовище. Так наразі Херсонський аеропорт здійснює як міжнародні, так і внутрішні авіарейси до Києва, Туреччини, Польщі та Єгипту. Цей аеропорт важливий стратегічний об'єкт не тільки для нас, для Херсонщини, але й для всього півдня України. Ну а для нас це наше, скажімо, лице Херсонської області. З цього починається, скажімо, знайомство туристів з Херсонщиною. Тому це дуже важливий інфраструктурний об'єкт, який впливає взагалі на розвиток тих стратегічних цілей, які ми поставили перед собою. Дійсно, сьогодні є свято, така величезна, потужна компанія «Крайнер» заходить в наше місто. Ми всі знаємо, що це перший рейс, перший зв'язок з Республікою Польща. Херсон став 5-м за рахунком містом України, куди почав польоти ірландський авіаперевізник. «Крайнер» також представлений у Києві, Львові, Одесі та Харкові. Тож це висока оцінка аеропорту Херсон. Наразі головна ціль – реконструкція систем посадки – злітньо-посадкової смуги та покращення умов для пасажирів. Ми реально зростаємо, ми реально становимося краще. І хочу побажати нам всім, щоб дійсно не тільки ми літали в Польщу, я назад поверталися наші заробітчани, а щоб і поляки летіли до нас і навчалися у нас гарному і найкращому якимось там речам. Те, що розвиток аеропорту має велике значення, зокрема для економічної сфери та туристичного потенціалу Херсонщини, вважає і депутат Херсонської обласної ради Юрій Рожков. Це дуже важливо, що на Херсонщину заходять компанії, які мають низькі ціни на квитки. І це дуже важливо, тому що ми маємо 250 кілометрів узбережжя морів, і ми дуже хочемо, щоб багато людей прилітали до нас на Херсонщину, на наші моря. І ми знаємо, що також без аеропорта неможливо розвиток великих підприємств, таких як суднобудівництво, машинобудування. Тому що знаю, що на наші підприємства, суднобудування прилітають багато людей з скандинавських держав, тому що вони продукують обладнання для судів.
електричного обладнання, високоточного обладнання. І для того, щоб ці спеціалісти, інженери прилітали до нас на Херсонщину, повинен бути аеропорт. І коли у нас були форуми міжнародні, і спілкуючись з керівниками арабських держав, вони кажуть, якщо в місті немає, в регіоні немає аеропорта, то вони в кошти не вкладають. Це такі правила у дуже багатьох компаній. Краків не випадково називають культурною столицею Польщі, адже це місто з цікавою історією та старовинною європейською архітектурою. В туристичних агентствах розповідають, рейси до Кракова сьогодні дуже популярні, а квитки бронюють задовго до польоту. Адже завдяки такому авіасполученню туристи можуть побувати на відомих курортах Польщі. Дуже пользується спросом новогодній Краков. Значит, что мы предлагаем? Что готовится, что Краков очень близко расположен к такому горнолыжному курорту, как Закопаны. Он очень популярный среди наших сограждан. Предлагаем провести комбинированные туры, то есть несколько дней в Кракове, потом переезд в Закопаны, отдых активный уже с детьми, взрослые, для всех очень интересно. Наш телеканал у грантовому проєкті Міністерства закордонних справ Республіки Польщі та Генерального консульства в Одесі неодноразово бував у престурах Польщі і бачив, яким справді масштабним є Краків. До речі, це перша столиця Польщі. Вавельський пагорб, де ми зараз знаходимося, це не лише історичне, а й знакове місце не тільки для Кракова, а для усієї Польщі. Щороку Краків відвідує до 15 мільйонів туристів. Вавель розташований на лівому березі Вісли. Це комплекс архітектурних пам'ятників, таких як Королівський замок, кафедральний собор святих Станіслава і Вацлава. Перші відомості про Вавель ведуть ще у 1230 рік. У 14 віці він був перебудований Казимиром Великим у готичному стилі. А після пожежі у 1499 році Ягеллон знову перебудував Вавель. А далі Вавель було пограбовано. Він був і казармою австрійського гарнізону. І лише у 1905 році поляки викупили Вавель у австрійського уряду. І з того часу і до сьогодні відбувається постійна складна реставрація і збереження цього унікального історичного комплексу. Національному музею Кракова вже 140 років. Він заснований у 1879 році. І спочатку знаходився на центральній площі міста. Сьогодні це окрема будівля. До складу Національного музею входять більше 10 філій, таких як галерея польського мистецтва, Європейський центр культури та інші. А з 2017 року тут знаходиться відома картина Леонардо да Вінчі «Дама з горностаєм». В Національному музеї Кракова представлені всі витвори мистецтва, живопис, скульптура, гравюри і багато іншого. Будівництво цієї фундаментальної споруди музею розпочалося ще у 1934 році, а повністю завершено у 1990. Колекції, експозиції постійно примножуються, багато в чому і завдяки пожертвам громадян Кракова. Однією з філій Національного музею є дуже цікавий музей підземелля, який з'явився в результаті розкопок на Ринковій площі у 2005 році. Музей інтерактивний, як, до речі, і більшість в Європі, налічується більше 700 експонатів у вигляді інтерактиву, гри світла, голографічних і 3D-фільмів, де представлена вся історія Кракова. Розташований музей на площі 6 тисяч квадратних метрів. В нього вкладено більше 9 мільйонів євро інвестицій. Є ще 40 філій Національного музею Кракова і багато інших, які дуже цікаві для туристів. До речі, щорічно 15 мільйонів туристів, які відвідують Краків, залишають тут до 2 мільярдів євро. Не стримують емоції від польоту і перші пасажири авіарейсу. Розповідають, раніше, аби дістатися Польщі, зокрема Кракова, витрачали майже добу. А завдяки ж відкриттю авіарейсу вдається економити не лише час, а й кошти. Адже ціна значно нижча. Не чекали, ми летіли, виходить, першим рейсом, взагалі, все так совпало, дуже здорово, нам подобалось. 39 злотих білет, ми акціонний взяли. Тобто, це,
хоть каждый день. Так намного удобнее. Я раньше летал мало, там была пересадка через Киев, долгое ожидание, сами понимаете. То есть я живу в Кракове, ну и часто приходится летать сюда домой, то замечательно, замечательное обслуживание компании Ryanair. Самолет чистый, все показали, объяснили, ну... Пилот веселый был, там и не мог и пошутить. Цена билета была 90 злотых, там меньше 600 гривен. То есть, понимаете, это было бы, это дешевле, чем если я ехал бы сюда автобусом. Быстрее и дешевле. Та що тепер то тільки так. Цього року послугами аеропорту Херсон скористалися понад 150 тисяч пасажирів. Не лише з Херсонщини, а й з сусідніх областей і Криму. Пасажири говорять, майбутнє в аеропорту є, адже вдається розвиватися і модернізуватись. А відкриття таких важливих авіасполучень – яскраве тому підтвердження. Я з Сімферополя приїхав на відкриття першого рейсу Ryanair. Ми дуже раді, що з'явилися такі рейсы, их бы побольше, и во всех городах, не только Херсон, Запорожье, Киев и так далее. Хотелось бы больше. Лучше лететь, не надо никуда, ни в Одессу, ни в Киев ездить, по месту в Херсоне поехали. Вот раньше на Львов, а там или самолетом, или автобусом. Как бы. Сейчас, конечно, лучше, время меньше, как бы, ну... комфортно. На досягнутому у міжнародному аеропорту Херсон не зупиняються. Так, з 15 січня Ryanair відкриває авіарейс Херсон-Катовіце, а з 30 березня – Херсон-Відень. А це означає, що країни Європи і інших континентів стануть і ближчі, і доступніші.